вітаю вас. Вечірні факти відкривають новий інформаційний тиждень на каналі ICTV. Інформаційний понеділок насичений насамперед виборчими новинами. Центральна виборча комісія підрахувала вже 99,8% протоколів, згідно з даними яких Володимира Зеленського підтримали понад 73% виборців, а Петра Порошенка майже 24,5%. Згодом у нас пряме включення з Центр виборчкому та останні дані підрахунку голосів. Окрім брифінгів, у ЦВК штаб Володимира Зеленського зібрав першу прес-конференцію. Там останні вибори назвали найчеснішими за всю історію незалежності і оприлюднили результати паралельно підрахунку голосів. 73% проти 24% на користь Володимира Зеленського. Цифри відрізняються від офіційних даних ЦВК менше, ніж на відсоток, що теж свідчить про відсутність фальсифікацій. Щодо електорального поля, то найбільше за Зеленського, за даними його штабу, проголосували на Луганщині понад 80%, найменше у Львівській області майже 35%. На гарячу лінію за команди впродовж дня голосування надійшло 1400 звернень, здебільшого із питаннями про відсутність виборців у списках. Тож юристи штабу Зеленського сьогодні жартували. Поки на дільницях по всій Україні кипіла робота, правники нудьгували. Порушень, особливо системних порушень, які могли би вплинути на результати голосування, ми не бачили. У штабі різко відреагували на привітання президента-втікача Януковича і заявили, що обійдуться без привітань колишніх українських та нинішніх російських політиків. Журналістів найбільше цікавили кадрові призначення. Однак, за словами речника штабу Зеленського Дмитра Разумкова, до інавгурації, а вона може відбутися на початку червня, ніяких прізвищ оприлюднено не буде. На запитання польського журналіста, чи готовий Володимир Зеленський прийняти запрошення президента Польщі Анджея Дуди і перший офіційний візит здійснити до Варшави, заявили, поки календар міжнародних візитів не складали. Щодо роботи з чинним парламентом, то команда Зеленського працює над тими законопроектами, які є компетенцією глави держави. Нам не нужно время для мобилизации, мы уже ведем эту работу, вели ее на протяжении всей избирательной кампании. А вырабатываются, мы уже об этом говорили, и концепции, под них пишутся законопроекты для того, чтобы, когда Владимир Александрович вступит в свои права президента страны, он мог сразу приступить к эффективной работе и взаимодействовать с парламентом. Провідні світові лідери привітали переможця виборчих перегонів, запевнивши у повній підтримці України та її боротьби з корупцією та проведенні реформ. Світ загалом визнав прозорість і демократичність процесу голосування. Спостерігачі теж відзначили відсутність порушень і назвали вибори такими, що відбулися. Стільки привітань Україна вже давно не чула. Причому не лише із Заходу, а й зі Сходу. Світові лідери надсилають вітання переможцю президентських перегонів ще до офіційного оголошення результатів. Президент США Дональд Трамп зателефонував і привітав не лише Володимира Зеленського з перемогою, а й весь український народ з мирними та демократичними виборами. Україна – це приклад для всього регіону. Міжнародна спільнота, зокрема Сполучені Штати, надаватимуть матеріальну і моральну підтримку у просуванні України вперед. І частина цієї підтримки полягає в тому, що двері у НАТО і ЄС залишаються відчиненими. Канцлер Німеччини Ангела Меркель теж привітала Зеленського і наголосила, її держава продовжить активно підтримувати Україну. І найближчим часом чекає переможця у Берліні. Першим із європейців зателефонував Зеленському польський президент Анджей Дуда і запросив до Варшави. У штабі кандидата повідомили і про привітання від французького лідера Еммануеля Макрона і від прем'єра Британії Терези Мей. Очільники Євросоюзу наголосили, новий президент України може розраховувати на міцну підтримку Європейського Союзу, зокрема у боротьбі з корупцією та проведенні реформ. Європейські спостерігачі констатують, попри агресію Росії, вибори в Україні відбулись на високому рівні і були демократичними. Президентські вибори в Україні були конкурентними та вільними. Процес був добре організований. І це попри те, що вони відбувалися у складних умовах, зокрема незаконної анексії Криму та війни на Донбасі. Прем'єр Канади Джастін Трюдо поздоровав Зеленського через Твіттер. Написав, що очікує спільної роботи та подальшого зміцнення зв'язків Канади з Україною. Через Твіттер привітав переможця і генсек НАТО Єнс Столтенберг. І в НАТО, і в Євросоюзі новому українському лідерові обіцяють цілковиту підтримку. Європарламент закликає та підтримує нового президента у тому, аби він продовжив роботу з реформами, які стосуються боротьби з бідністю та корупцією. Ми переконані, що новий президент цілком розуміє свою відповідальність у втіленні цих реформ. Він може покладатися на підтримку Європейського Союзу. Привітав Зеленського і президент Білорусі Олександр Лукашенко. Запевнив, Білорусь завжди була і залишиться для України передбачуваним партнером, надійним сусідом і добрим другом. У Кремлі програш Порошенка розцінюють як шанс
шанс поліпшення відносин між країнами. Перший заступник голови Держдуми у справах СНД Затулін назвав перемогу Зеленського вердиктом антиросійському режиму. Поздоровлення Володимиру Зеленському надіслав і президент, утікач Віктор Янукович. Щоправда, у команді переможця одразу заявили – обійдуться без привітань колишніх українських і теперішніх російських політиків. Олена Астахова, Анна Боль, Марта Вишневська, Георгій Жиліч. Факти ICTV. Ну і далі останні дані з Центральної виборчої комісії. До нас у прямому ефірі приєднується Тетяна Наконечна. Я вітаю вас, Тетяно. Я так розумію, що різких коливань у цифрах бути вже не може. Однак скільки вже на зараз опрацьовано протоколів? Олена, добрий вечір. У ЦВК загалом задоволені роботою окружкомів. Ті досить оперативно надсилають свої дані сюди. І на те є об'єктивна причина. Кандидатів усього двоє, а не 39, як це було у першому турі. Отже, ЦВК вже опрацювала 99,8% електронних протоколів. Володимир Зеленський має 73,22%. За нього проголосувало 13,5 мільйонів українців. Петра Порошенка підтримало майже 25% виборців – це 4,5 мільйони голосів. Ось ви можете побачити на електронному табло, як голосували українці. Жовтим кольором позначені області, де переміг Володимир Зеленський, тобто в усіх, крім Львівської. Вона відмічена червоним, там першість у Петра Порошенка. Також чинний президент лідирує на закордонному виборчому окрузі. Це зведені дані з дільниць по всьому світу, де голосували українці. У Центральній виборчій комісії сьогодні прийняли близько десятка протоколів з мокрими початками. Першими були дві ОВК із Києва, пізніше їхні колеги з інших областей підтягнулися. Я поспілкувалася із головою окружкому з міста Щастя на Луганщині. Це самісінька передова. І ось пан Андрій подолав понад 800 кілометрів до Києва. Стомлений, але задоволений. Наші громадяни змогли перший раз 2012 року зробити своє волевиявлення. Також люди дуже швидко відкликнулись на пропозицію додатися до складу комісії, коли в нас не хватало квоти від одного з кандидатів. Тому дуже така позиція громадян радує. Загалом вже маємо 199 округів із усіх ЦВК має прийняти паперові протоколи. Опрацювати їх і лише після того може говорити про оголошення офіційних і остаточних результатів президентських виборів. І хоча інтриги у цих виборах дійсно вже ні для кого немає, але все ж треба дотриматися законної процедури, ЦВК має час до 1 травня. Саме до цієї дати потрібно оголосити результати виборів. Прошу пряму мову. Звичайно, ми будемо намагатися зробити це якомога швидше, але ми повинні зважати на те, що у всіх суб'єктів є 5 днів на оскарження результатів. І ми повинні дочекатися для того, щоб отримати від судів офіційну позицію, що немає жодного позову, який може ставити під сумнів навіть якусь одну з дільниць. І на сьогодні ЦВК вже завершила свою роботу, журналісти роз'їжджаються, і засідання продовжиться завтра о 10-й годині ранку. Із досвіду роботи після першого туру в ЦВК можу сказати, що саме на другий-третій день після голосування тут в коридорах стає гучно і тісно, бо це члени і голови ОВК починають звозити масово, активно сюди свої протоколи з мокрими печатками. Олена. Я вам дякую. Це була Центральна виборча комісія на прямому зв'язку і наш кореспондент Тетяна Наконечна. Згідно із законом, Центральна виборча комісія має оприлюднити офіційні результати голосування не пізніше, ніж за 10 днів після виборів. До 1 травня включно ЦВК має встановити офіційні результати, а за 3 дні оприлюднити їх у «Голосі України» та «Урядовому кур'єрі». Таким чином, інаугурацію нового президента слід очікувати до 3 червня. Ну, а як проголосували на виборах президента в українських регіонах – наш зведений репортаж. Майже всі виборчі комісії порахували протоколи. Пасуть задніх – Буковина, Луганщина і Запоріжжя. Тут повільніше обробляють результати. Найшвидше впоралися у Дніпропетровській, Закарпатській, Кіровоградській, Рівненській і Тернопільській областях. Найменше роботи було на дільницях Закарпаття. Там традиційно найнижча явка в Україні – 46%. Це ще менше, ніж у першому турі. Усі протоколи вже опрацювали і на Дніпропетровщині. Це, кажуть експерти, рекордна швидкість. Кількість зіпсованих бюлетенів порівняно з першим туром зросла вдвічі.
тисячі, але відсоток усе одно незначний. Деякі комісії працювали з порушеннями. Пов'язано це насамперед з логістикою та некваліфікованими членами. З боку окружних виборчих комісій ми побачили перерви, які неможливі за законом. Перерви не може бути, поки не будуть опрацьовані результати 100% з округу і не будуть оголошені результати. В області, які всюди лідирує Володимир Зеленський, найбільшу підтримку отримав від рідного Кривого Рогу. Натомість у Болградському районі Одещини, де народився Петро Порошенко, земляка підтримали мало – всього 3%. Більшість проголосувала за Володимира Зеленського. Загалом волевиявлення на Одещині пройшло спокійно, порушень удвічі менше, ніж у першому турі. У селищі Мирне комісія почала складати протокол ще до закриття дільниць. А в психіатричній лікарні медсестру підозрюють у примусовому голосуванні за одного з кандидатів. Це було проявлено в тому, що деякі виборці після того, як вони голосували, вони підходили до однієї з медсестер і звітували про те, за якого кандидата вони голосували. На Черкащині голоси виборців також порахували швидко. Значних порушень не було. Ці вибори вже точно війдуть в історію як одні з найспокійніших, найчесніших, найпрозоріших. Дійсно, як представник КВУ, я реально не можу згадати от настільки спокійні і прозорі демократичні вибори. За даними ЦВК, на Харківщині з 2 мільйонів людей у виборах взяли участь майже 65%. Голосування відбулося без серйозних порушень. Всі здали 95 дільниць у нас. Чекаємо, коли програма видасть нам наш протокол, окружної виборчої комісії. Досі рахують голоси в одному з 12 окружкомів Львівщини. Тут прийняли ще не всі протоколи від ДВК і, вочевидь, працюватимуть до завтра. Порушення теж незначні. Спроба проголосувати без паспорта, за межами кабінки, а також перешкоджання в роботі спостерігачам. А ще низька професійність членів дільниць від обох кандидатів. Питань до роботи комісії було більше, ніж 31 березня. І основна причина – в низькому рівні підготовки членів виборчих комісій. Львівщина – єдиний регіон, де найбільше голосів здобув Петро Порошенко. Це трохи більше 63%. За Володимира Зеленського тут проголосували понад 34% виборців. Явка в області знову рекордна для України. Львівщина ледве втримала ці лідерські позиції, і навіть до останнього були завжди сумніви в тому, чи все-таки Львівщина зможе, як в черговий раз, показати те, що вона найбільш активна в плані голосування. Активно також голосували на Дніпропетровщині, Харківщині і Волині. І в усій Україні суттєвих порушень, які могли б вплинути на результати, не зафіксували. Христина Вангельовська, Назар Бурхан, Катерина Курбанова, Тетяна Доцяк, Факти, ICTV. Верховна Рада цього тижня доопрацьовуватиме закон про мову і навіть може взятися за закон про імпічмент президенту. Принаймні, цього не виключає спікер Андрій Парубій. З Погоджувальної ради – репортаж Василя Саф'янюка. Президентські вибори позаду, а попереду – активна робота. З такими словами спікер звернувся до депутатів, відкриваючи Погоджувальну раду. Андрій Парубій також привітав Володимира Зеленського з перемогою і подякував Петру Порошенку. Коли ж голова Верховної Ради почав говорити про плани на тиждень, позафракційний депутат Віталій Купрій, який ще раніше зареєстрував міжфракційне об'єднання за Зеленського, знову намагався зірвати засідання. Ми маємо підтримати ініціативу, яка підтримана народом. Самороспозиція. Голова міжфракційного об'єднання в підтримку Зеленського, на жаль, демонструє повну зневагу до закону, до парламенту, що й неприйнятно. Після цього інциденту спікер закликав всіх народних обранців до спільної роботи, аби вже у четвер нарешті ухвалити мовний закон. Документ розглядають за повною процедурою вже понад місяць і нарешті вийшли на фінішну пряму. Залишилося менше 200 правок. Я дуже сподіваюся і вірю, що ми всі зможемо об'єднатися, незалежно від фракцій, для того, як ми колись в чистий четвер приймали декомунізацію, що ми в чистий четвер прийняли закон про мову. Його готові підтримати у більшості, також у «Батьківщині», «Самопомочі» і «Радикальній партії». А от «Опоблок» продовжує критикувати законопроект і закликає не розглядати його. Ще активніше, ніж мовний документ, депутати сьогодні обговорювали вибори. Кажуть, волевиявлення справді було вільним і демократичним. А от як далі працюватиме старий парламент з новим президентом – думки різні. У більшості стверджують, все згідно із законом, і парламентські вибори повинні відбутися наприкінці жовтня. Також запевнили, не дозволять змінити зовнішньополітичний курс нашої держави і не допустять здачі національних інтересів на догоду Кремлю. Хочу одразу наголосити, що Народний фронт не допустить сумнівних сценаріїв і небезпечних домовленостей з ворогом України.
У спілкуванні з Кремлем кожне слово, не те, що діє, має колосальну вагу. Народний фронт стоятиме насторожі від будь-яких спроб реваншу і капітуляції. В опозиції, і зокрема в «Батьківщині», переконані, цей парламент повинен допомогти новому президенту. Так, Юлія Тимошенко закликала депутатів підтримати зміну керівників силового блоку за квотою глави держави, генерального прокурора, голови СБУ та міністра оборони. Також, на думку очільниці «Батьківщини», варто змінити і уряд. Щоб парламент, якому ще працювати півроку, не перетворився в гірі на крилах змін. Люди бояться за те, щоб не похитнулася наша суверенність, наша сильна позиція боротьби проти країни-агресора, наші абсолютно спрямовані на розвиток української нації питання, які вирішувалися 5 років, і треба це захистити. Лідери різних фракцій і груп наголошують, допомагати новій владі готові, але проти розпуску Ради. І нагадують, що в Україні таки парламентсько-президентська республіка. Василь Сафянюк, Іван Зозуля, «Факти», ICTV. До речі, сьогодні у програмі «Свобода слова» говоритимуть про те, як розвиватимуться відносини нового президента і з парламентом, і з Кабінетом міністрів. Гостями студії будуть прем'єр-міністр та представники парламентської коаліції. Дивіться «Свободу слова» о 22:25 на каналі ICTV. У районі проведення операції об'єднаних сил внаслідок обстрілів загинув український військовий і одного поранено. Всі деталі ситуації на сході в репортажі нашого кореспондента Володимира Михайлова. Це таке. Пуль, тра-та-та, і все. Трьома короткими словами армієць пояснює обстановку на фронті. Після відносно тихого дня виборів від опівночі бойовики в рази збільшили кількість атак. На фронті за сьогодні один загиблий та один поранений військовий. Тільки сумерки починаються, одразу виходять і починають вести вогонь. З мілкого калібра 7,62 пулемет, з РПГ вилазять, стріляють. Воги, ну по-разному. Російські окупаційні війська гатять до сходу сонця, прикриваючи свої інженерні роботи та намагаючись просунутися вперед. Так окоп робить, щоб двигатися можна було по ньому. І ближче робить. Ну, намагаються робити. Ми не даємо, стараємося з самими силами зупинити. Стрільба з мінометів та артилерії по цих позиціях Авдіївської промки – рідкість. Бойовики бояться накрити власні вогневі точки. Калібри на цих позиціях менші, але від того не менш небезпечні. Через близькість позиції бойовики переважно застосовують стрілецьку зброю, виманюючи українських армійців на вогонь у відповідь. І тоді вже накривають з гранатометів. Виглянули, бабахнули і обратно за ними колеса. Ну, звісно, теж у нас. Ми не слабі, є оружие. Та минулої ночі правила війни змінились. По українських захисниках вдарили з мінометів. Міномет, скоріше всього, працював. 82-й. Якщо не працює стрілецька зброя, для українських армійців знак – окупанти в укритті. Це значить, що може прилетіти щось важке. Вони укриваються, працюють мінометик, і потім вони вже вилазять, наблюдають. Важке озброєння на передовій терористичні війська не тримають. Ховають їх в околицях Ясинуватою за цим мостом. Ясинуватська тероса. Це міст, звідси вона стріляє. Попри обстріли, нічні атаки, вибори президента в цього підрозділу – свято. 5-й рік бійці 20-го батальйону зустрічають на війні. Загартовані боями, сформовані як батальйон територіальної оборони на добровольцях, тепер ці військові стали прикладом для наступних поколінь. Та головні нагороди чекають їх попереду, і всі завдання бійці обіцяють виконати. Крайні нагороди ми отримуємо в Криму, в Севастополі або в Сімферополі. Збройні сили мають таку потужну силу, що ми спроможні виконати це завдання. Збройні сили єдині, вони розуміють своє головне завдання, і ми його будемо виконувати, свій конституційний обов'язок. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Назаров, «Факти», ICTV. На українських автозаправках різко здорожчало пальне. Ціни на бензин і дизпаливо піднялися на 30-60 копійок. За літр 95-го на деякі АЗС уже просять 31,50. Вартість дизпалива коливається від 27 до 30 гривень. Це перше здорожчання дизелю за останні 5 місяців, зазначають аналітики. Нагадаю, минулого тижня Росія заборонила експорт до України своєї нафти та нафтопродуктів і вугілля з 1 червня.
На Шрі-Ланці затримали ще 5 підозрюваних у вибухах. Україні посилили заходи безпеки, запровадили комендантську годину і патрулі на вулицях. У Держдепартаменті Сполучених Штатів стверджують, що терористи продовжують планувати нові напади. Цілять саме по туристичних місцях, транспортних вузлах, ринках, церквах і урядових установах. Тисячі туристів спішно покидають Шрі-Ланку. Нагадаю, вчора, у день святкування католицького Великодня, в готелях і церквах країни прогриміли 8 вибухів. Сьогодні ще один пролунав біля католицького храму. Під час розмінування здетонував начинений вибухівкою фургон, припаркований біля церкви. Жертв вибухів 290. Ще 500 людей поранені. Серед них кілька десятків іноземців. Українців серед постраждалих немає. Скоїли теракт 7 смертників. Відповідальність взяло на себе місцеве екстремістське угруповання. Високотехнологічний та інформатизований світ з одного боку полегшує життя, а з іншого стає мішенню для кіберзлочинців, які полюють за великими масивами потрібних даних. Тому з розвитком нового покоління мобільного зв'язку, технологій та інформаційних систем людству доведеться вчитися і новому поколінню кіберзахисту. Тим більше напрацювання є. І представили їх на спеціалізованій виставці у Стамбулі. Репортаж Наталі Луценко. Повітря сповнене не лише киснем та загазованістю, а й гігабайтами інформації. Саме ним сьогодні дихають мільярди людей. У потоці, з'єднаному бездротовим зв'язком, мільярди розмов чи листувань. Про буденне чи надважливе. Цей невидимий вимір так приваблює кіберзлочинців. Але віртуальні рахунки з мільйонами доларів вже давно не головна ціль для хакерів. Справжня цінність – це великий об'єм даних про мобільних користувачів, авіакомпанії чи банки. Ось це один з найбільших дата-центрів Туреччини. Справжній діджитал-храм для збереження інформації. Належить він оператору Turkcell. Тут інформація про майже 50 мільйонів абонентів і приватних клієнтів. Наприклад, авіакомпанії Pegasus чи американського гіганта з розробки програмного забезпечення Oracle. Система безпеки не гірша, ніж у Білому домі. Трирівнева. Доступ до IT-сховищ за біометричними даними. Ялчин сканує свої очі і заходить перевірити справність кабелів. Вхід та вихід через спеціальну скляну кабіну з безлічю датчиків. Система, наприклад, зважує працівника. Якщо при виході з технологічної лабораторії виважити більше, ніж при вході, спрацює сигналізація. Це щоб ніхто не взяв, не вкрав якісь деталі. Ось і я випробовую розумну машину. Мене в базі даних немає. Реакція миттєва. Будівля захищена не лише від віртуального ворога, але й від природних катаклізмів. Тут кожна кімната може витримати 2-годинну пожежу, а сама будівля навіть 5-бальний землетрус. Ми використовуємо систему сейсмічної ізоляції. Під час землетрусу спеціальні металеві колони під фундаментом захистять споруду і не дадуть їй завалитися. Над кібербезпекою цього дата-центру працюють 1000 фахівців. Поки абоненти мають справний зв'язок, програмісти стежать за десятками технічних параметрів. Є окрема команда, що відбуває до 7000 кібератак за рік. Але іронія в тому, що навіть найкращих можуть обійти, бо проти хакерства запобіжників немає. Ти не знаєш, хто тебе атакує, коли тебе зламають і як, і ніколи не знайти відповіді на ці запитання. Якщо ви зможете це передбачити, то станете найбагатшою людиною на планеті і купите собі острів у Майамі. Саме ця команда 2 роки тому допомогла Україні знайти джерело вірусу Петя та заблокувати його. А тут триває кіберрозслідування. Аналізують флешки чи диски, на яких жив вірус. Відтак глибокий аналіз допоможе краще захищатися, а може і вийти на організатора потужного зламу. Найбільша загроза сьогодні – це люди, не технології самі по собі. Якщо ти щось захищаєш, знайдеться той, хто захоче це хакнути. Це невпинна гра. Щойно ти знайшов антивірус, хакери створять новий метод. Раніше турки боролися з кібервірусами місяць, тепер це займає 3 хвилини. Тут кажуть, цінна інформація породжує потужну армію хакерів. Щоб відбити їхню атаку, такі телеком-гіганти, як Turkcell, потребують найкращих фахівців. І хоча надвисокий рівень захищеності не гарантує цілковитої безпеки, утім компанії вчаться оперативно реагувати. І головне, роблять це непомітно для клієнтів. Зі Стамбула Наталі Луценко, Дмитро Матвієнко, Факти, АСІТВІ. Повний остаточний інформаційний підсумок понеділка дивіться рівно о 21:00 з Оксаною Гуцайт. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.